Привіт, я Андрій Кіше, і ви дивитесь найсмачнішу програму про шоу-біз «Ікру». Минулий тиждень подарував нам численну кількість зіркових подій та цікавих зустрічей. Про головні із них дивіться просто зараз. Кому із вітчизняних артистів не дісталося місця на Алеї Слави? Чому знаменитостям комфортно у божевільні? Онук якої зірки любить ламати камери та мікрофони? Як зміниться сприйняття гламуру у найближчі роки? У Києві з'явився новий аналог голівудської алеї зірок. Проте не всім знаменитостям це стало до вподоби. Не перемикайтесь і ви дізнаєтесь, про кого йдеться. Яка зірка не мріє про зірку на Алеї Слави? Та незважаючи на попит, артисти не часто отримують сюрпризи у вигляді подібного визнання. Тому не дивно, що навіть відкриття маленької алейки із відбитками рук вітчизняних артистів викликає у них цілий ураган емоцій. Я хочу бути звіздою, я хочу бути звіздою. Радуємося, радуємося тому, що відбувається. Ну, нет у нас каких-то зв'язних дорожок таких, от, дійсно, достойних. Бідняшка, тебе достала сьогодні звізда чи ні? Звезда? Да. Так я вже ще не звезда. Чого? Не, ну як буду звездою, надіюсь, що дадуть. А не буду, не дадуть, нічого страшного, не обіжусь. Ну, для того, щоб отримати звезду, треба заслужити. Я поки не заслужила. Нашим артистам, или творчим діячам, или медійним людям, які дійсно популярні і отримали призвання, їм потрібно уделити увагу. Вони повинні попадати в історію. Так що в цілому, да. Но давайте не сравнивать это с Алеей. В Голливуде. Радуемся, радуемся тому, что происходит. Ну, нет у нас каких-то звездных дорожек таких, вот действительно достойных. Однією із героїнь вечора, присвячено відкриттю міні-алеї зірок, стала Ольга Сумська. Які зараз саме відчуття, коли ви це робите? Дуже довгі пальці. Мені завжди казали, що я можу піаністкою бути. Я, до речі, вчилася в музичній школі. Мені це знадобилося. Мої довгі пальці, бачите, такий сліпок можна прикладати, у Кароль вдвічі менше. Я приклала б наскільки менше, така тендітна руця. Ольга воліла би красуватися на червоних доріжках Голлівуду. Хоча змагатися із юними красунями ще не запізно. Час дуже швидкоплинний, особливо у актрис. Тут один рік іде за п'ять. Та незважаючи ні на що, найвідомішій українській актрисі доводиться задовольнятися тим, що є. Відчуття різні, тому що, по-перше, така акція, вона вже налаштовує на якісь нові почуття. І дуже віриться, що це тільки початок чогось нового. І, по-друге, велика відповідальність, тому що глядачі чекають чогось нового. І саме цю довіру треба підтримувати ролями, бажано. Далеко не усім артистам дісталося місце на зірковій алеї. Що знаєш об цій вечірці, як тобі? Я знаю, що тут вручають зірки. Я, наверное, мне еще, наверное, очень рано говорить к тому, чтобы причислять себя там, к аллее славы, украинской или какой-либо. Слепок я не оставлял, но, возможно, меня это еще ждет. Я, честно говоря, не знаю о ходе и программе этого мероприятия. Я живу в соседнем доме, регулярно хожу в это место, поскольку у меня есть большая скидка. И сегодня мы приглашены вместе с Джамалой в качестве гостей. С удовольствием зайдем сюда еще раз, мне недалеко. Сьогодні зачем тебе пригласили подразнить? Да, мне пригласили меня показать, к чему надо стремиться. Я понимаю теперь, что мне есть к чему стремиться. Я тоже хочу. Понятие нашей аллеи. Ну, я не знаю, безусловно, у нас есть актеры, у нас есть телеведущие, у нас есть люди, которые большую часть своей жизни отдали какой-то той или иной творческой профессии. Действительно, им нужно внимание, и они, безусловно, должны войти в историю нашу украинскую. Стоит ли, не знаю, делать это методом воплощения такой аллегории американской аллеи славы? Понимаешь, как только я слышу, что аллея славы точно такая же, как в Голливуде, естественно, я начинаю сразу, как все в сравнении у нас познается, наш потенциал нашей страны примерять на потенциал Америки, которая диктует на весь мир. Для меня в Украине звезда однозначно
Это Каролина. Это Каролина, это Лорак, да? Лорак. Они, нет, они Лорак, которая. Она звезда, которая заслужила свою звезду временем. И вообще она очень крутая тетя. И дай бог здоровья на долгие годы. Вот. А еще Алла Мазур, конечно, и Ольга Сумская. Они для меня такие примеры тоже в жизни. Они немножко в другой сфере, но все равно, тем не менее, єсть теж к чому стремиться. Знаменитості, яким не дісталася власна зірка, не дуже переймалися. Понимаете, я очень скромная. Это моє самое главное хорошее качество. Джамала навіть намагається взагалі не вживати слово зірка, адже знає не один приклад того, як воно ламало життя екс-учасникам талант-шоу. Ти був вчора продавцом, зараз ми тебе красиво оденемо, зробимо тебе фонографочку, і ти будеш суперзвіздою. Понимаете, это ну такой настрой дают этим детям 16-17 летям. А потом получается трагедия, когда заканчивается шоу 3 месяца. То есть в метро они уже ездить не могут, а на машину они еще не заработали. Дехто навіть вважає, що справжніх зірок в українському шоу-бізі майже немає. Доросли ли ми до кадрів, які можуть оставить сліпок так же, як і на алеї в Лос-Анджелесі, то я не думаю. Потому что я вот буквально этой весной ходил, и, конечно, с восхищением. То есть и все те, кому достойна честь быть на Аллее Славы, действительно этого заслужили. Є в Україні справжні зірки чи ні, кожен вирішує для себе сам. Тож будьте наполегливими, і, можливо, через кілька років і ваше ім'я з'явиться на Аллеї Слави. Деяким артистам весь час доводиться грати роль пристойних та вишуканих створінь. Та хоч раз на рік їм так хочеться відірватися і показати свої темні сторони. Вже за мить зустрічайте зірок, що стали психами. Я красива, як ви? Ось, красивіше. У нього, бачиш, тільки ножка в крові. Вот. А я вже, як би, от... Совсем, меня уже давно убили, застрелили. Почему мы еще выделились? Потому что все в дресс-коде больничном, а мы вот с фильма ужасов. На Хэллоуин попала впервые за много лет. Я только пришла в эту больницу, но понимаю, что здесь уже смертельные такие случаи запущены, да? Про зірок завжди кажуть, що вони не від світу цього. А на такі свята, як Хеллоуін, знаменитості навіть не приховують своєї божевільності. Я ще не отримала живительне лікарство. Вот. Пацан, вам уже не на що надіятися. Вас вилічити невозможно. Не плачте, не плачте. Все хорошо. Сьогодні це мій брат на празднике Хеллоуін. Отличный, замечательный праздник перед Днем всех святых. Пусть еще парет. Вы ничего не говорите. Ничего не говорите. Ну что, вам полегчало? Вы знаете, гораздо лучше. Значит, принимать 3 раза в день вместо еды. Мертвые дети, в принципе, это тренд. Он не мертвый. Живой. Он живой, он просто плачет по мне. За мной плачет. Нет меня. Мы его вылечим, не переживайте. У вас проблемы со зрением. Это видно невооруженным глазом. Спасибо, доктор. Кто так нам лезет? Я не знаю, кто-то из наших звезд, наверное. Праздник Хэллоуин, он в первую очередь всех нас раскрепощает. Это нам немножко побаловаться, поиграться, побыть, вернуться, может быть, в детство. Прости меня, если ты сможешь. Спасибо большое, это был Кирилл Трещенко, Хэллоуин. Розкута поведінка допомагала зіркам не лише відпочивати із друзями, а й заводити нові пікантні знайомства. Людям нужно больше позитива получать, и такого рода праздники, они приносят веселье, какой-то фан, да, и это очень хорошо, на самом деле. Не хочешь меня целовать? Хэллоуин изначально не семейный праздник, это не Новый год и тем более не Рождество, поэтому это праздник тусовка, праздник пати, который дает людям возможность выйти в люди, красиво нарядиться и иметь веселье. Традиція святкування Хеллоуіну прийшла до нас із Заходу. Проте деякі зірки вважають, що святкувати його українці вміють не гірше, ніж в інших країнах. Хеллоуін на необитаемом острові, якщо б ти празднувала, як би це було?
Вы знаете, на необитаемом острове настолько все наши жизненные проблемы и социальная жизнь в общем уходит на задний план, ее там не существует. Хэллоуин в России и в Украине, в чем разница? Я не знаю, я не была в России на Хэллоуине еще ни разу. Я в Нью-Йорке была на Хэллоуине. И как там? Ой, в Нью-Йорке не лучше. Тож, аби цей день настав швидше, будьте яскравими не лише на свята і насолоджуйтеся життям щодня. Селебритіс вже з дитинства привчають своїх дітей до телекамер. Найкращою нагодою для цього стають такі свята, як Хеллоуін. Лишайтеся з нами і дізнавайтеся, малюки яких знаменитостей вже з малого віку починають ненавидіти мікрофон. Виступ улюбленого артиста на гарному святі – справжнє щастя для меломана. Проте задля того, щоб дарувати задоволення іншим музикантам, у такі дні доводиться позбавляти себе головного – спілкування із родиною. Ні Новий рік, ні День закоханих, ні навіть Хеллоуін не є винятком із цього правила. Робота, робота. Нічого, ніяких праздників. От мої праздники. Часто з папою так відпочиваєш? Нет, не очень часто. Потому что не получается. Как быть артистом, да, вот все праздники, все приходится работать, когда отмечать? А вообще для артиста, не знаю, я праздники вообще не отмечаю. Единственный праздник, который отмечаю, это день рождения, то если не совпадает с концертом. Нового года для меня нет уже 8 лет. Получается, что в выходные дни сложно найти свободное время. Потому что в выходные дни в основном работа. Наверное, это один из лучших подарков для артиста, да, когда есть работа, будет уже правда. Конечно, даже бабло. Не часто, если честно, очень редко. Почему? Поэтому я с огромной радостью, с огромным удовольствием с сыном впервые приехал на такой праздник именно сюда. В этом году только мы первый раз как-то вот обратили внимание на этот праздник, на то, что он существует. Вот. Как-то раньше он мимо нас проходил, а вот с этого года решили начать принимать в нем активное участие. Попробовать. Цьогорічний Хеллоуін став першим святом за останні кілька місяців, яке зірковим батькам вдалося провести разом із дітьми. Задоволення від розваг отримали усі. Супердівка пригадувала страшилки. Про чорну-чорну кімнату, в ній чорна-чорна двері, там чорний-чорний гроб і всяке таке. А музиканти танку на Майдані Конго займалися творчістю зі своїми малюками. Кусочки від тиквочки. Ми з шкурки від тикви вирізали такі от подобія листочків, листиків. Вот, мы делали это в первый раз, но, кажется, получилось, поскольку, ну, в общем-то, ничего сложного. Очень важно то, что очень острый нож, вот, и надо очень аккуратно с ним быть. Папа, что мы с ним будем делать? Мы поедем домой, покажем их маме. Вот, а дальше уже на маме на усмотрение. Либо мы оставим их дома, либо кому-то еще подарим. Ну, я не знаю, их можно засушивать или нельзя. Если их можно засушить, мы засушим и оставим у себя. Папа как будто всю жизнь этим занимался, да? Смотри, какая улыбка даже получилась. О. А мама на работе. Хотели взять, маму не отпустили. Музикантам дуже сподобалося створювати фігури із гарбузів разом із дітьми. Надалі вони пообіцяли собі розважатися подібним чином якомога частіше. Не тільки на Хеллоуін, а й на інші свята, що прийшли до нас із західної культури. Для нас це новий праздник, относительно новий. Ну, интересный праздник, новый, всегда это интересно. В наше время, думаю, что надо расширять географию своих праздников, потому что их не так уж много. Вот. А Хеллоуин такой веселый праздник, интересный. Вот вся эта тематика привидений. Конечно, они должны быть, потому что все, что веселое, мы берем из других культур, оно подходит нам. Вот. А Хеллоуин все-таки это веселый праздник, и нам он тоже подходит, мы веселые люди. Все веселое – это наше. Хорошо, конечно, хорошо. Но было бы еще лучше, если бы мы вспоминали День Святого Николая, чтобы мы еще вспоминали там Андрея и вот такие вот праздники тоже молодежные, тоже веселые, только наши. Ну, Рождество-то мы, слава богу, еще не забыли.
год. І на День Святого Василя ще щедрують. Свято стало гарною нагодою для артистів показати світу своїх дітей. Деякі із них намагалися зруйнувати камеру та мікрофон. Синок, нельзя. Подібний досвід змусив зіркових батьків засумніватися у тому, що нащадки підуть їхніми творчими шляхами. Не хочу, щоб він був певцом. Павліка вже хватає, ти так, порозводилася. Останні тенденції розвитку світового гламуру свідчать про те, що прекрасне все більше зливається з відразливим. Про причини ікра дізнавалася у одного з найвідоміших фотохудожників світу Біла Фелпса. Гламур заполонив світ настільки, що почав проникати навіть у ділові ЗМІ. Але економіка та політика, у свою чергу, стали впливати на філософію візуалізації розкоші. Американський фотохудожник Білл Фелпс розбирається у цьому питанні як ніхто. Адже всесвітньо відомий митець довгий час одночасно працював і в італійському Vogue, і у французькому Marie Claire, і у New York Times. Білл Фелпс співпрацював із різноманітними брендами, зробив свій внесок в історію кожного із них. Проте вірним митець лишається тільки одному – Харлі Девідсон. Це завжди для мене зовсім новий досвід. Я інтуїтивно шукаю новий підхід до зйомок, і коли ловлю момент внутрішньої свободи, все йде чудово. Роботи Фелпса швидко принесли йому визнання професіоналів. У 2002 році він навіть отримав World Press Grand Prize за фото в категорії «Портре». У 2010 році Білл отримав гран-прі фестивалю APA New York. Сталося це завдяки серії робіт під назвою «Хвилі» – фотографії, присвячені єдності людини та води. Серія знімків «Хвилі» – це відхід від театрального у фото і наближення до реального. Я робив її, перебуваючи у воді, тому це дуже органічно та природньо. Коли я знімав «Хвилі», то зламав камеру, на яку зняв більшість робіт. Я думаю, що чорно-біла стилістика надає глядачу свободу у сприйнятті фото. Кожен знімок, сповнений внутрішньої поетики, це дуже важливо для мене. Якщо раніше журнали ділилися на гламур, фешн та ділові, то сьогодні вони усе більш зливаються у один мультикультурний жанр. Ці перетворення сталися буквально за останні 20 років. Велика кількість художників знімає гламур безвідповідально, тому він більше походить на треш. Сьогодні майже кожен має камеру або доступ до неї. Люди знімають усе, що трапилося під руку. І це не завжди оптимістично. Людство переживає нелегкий період. Численні війни, фінансові кризи – усе це відбувається у мистецтві. Тому у найближче десятиріччя треш лишатиметься провідною тенденцією шоу-бізу та усього гламурного світу. На цьому наша шоу-бізнесова вечеря добігає кінця. Але будьте впевнені, рівно за тиждень ми презентуємо вам нову добірку зіркових делікатесів. Побачимось!